Дорогі друзі, через декілька годин злетить останній листочок з календаря 2015 року. А ми з вами переступимо поріг нового року. Переступимо з величезними очікуваннями. Рік, що минув, був для нас тривожний, був для нас нелегкий і був для нас трагічний. Ми дуже всі хочемо, щоб це все закінчилося і залишилося в історії. А ми з вами дивилися гарне, світле і величне майбутнє для нашої держави, для кожного з нас. Напередодні Нового року хочу подякувати всім і кожному, з ким ми миналися на вулицях, з ким ми вели розмови, з ким ми разом працювали і на місці нашої основної роботи, і на місці волонтерської праці, і в наших парафіях, і в наших родинах. Дякую кожній людині за те, що вона є і за те, що вона людина. Бажаю в новому 2016 році всім нам миру і любові. І взагалі бажаю, щоб цей рік був роком миру і любові. Ми всі дуже цього прагнемо. Бажаю нашим родинам, які очікують своїх бійців з фронту, щоб вони дочекалися живих і здорових. Бажаю величезного Божого благословення і милосердя для тих родин, хто не діждався. І ми завжди будемо з ними, вони завжди будуть часткою нашого суспільства. Бажаю нашій владі позбутися зрадництва і клептоманії і стати нарешті українською народною владою. Бажаю всім нам, нашій державі, гарного, вдалого, теплого, щасливого і мирного року. Щоб закінчилася війна, щоб вступився з нашої землі лютий ворог і ніколи більше сюди не повертався. Бажаю всім добра, щастя, удачі, звичайно, бо вона нам потрібна. І слава Україні!